Більше року пройшло з моменту трагедії в Ірані, коли український літак був збитий в небі над Тегераном. За цей час іранська влада так і не надала обіцяної інформації та досі переховує усі обставини того, чому їх ракета взагалі полетіла в бік пасажирського лайнеру. Проте інші країни світу, які включилися в розслідування, дають сенсаційні версії. Літак збили навмисно. Про факти цієї неймовірної версії далі в сюжеті. Відкрито шокуючі секрети тогорічної авіакатастрофи. У літак МАУ у Тегерані поцілили не випадково. У розпорядженні канадського уряду та органів безпеки опинився таємний аудіозапис, який може пролити світло у розслідуванні причин знищення літака МАУ біля Тегерану. Канадський уряд та безпекові служби вивчають аудіозапис, на якому чоловік, якого джерела ідентифікували як міністра закордонних справ Ірану, обговорює можливість того, що знищення літака рейсу PS752 було навмисним вчинком. На аудіозаписі міністр закордонних справ Ірану Джавад Заріф розповідає, як виправдати цілеспрямований постріл у пасажирський лайнер. Існує тисяча можливостей пояснити збиття літака. Навмисний напад за участю двох або трьох впроваджених осіб. Чоловік на записі впевнений, що правда про авіакатастрофу ніколи не буде розкрита урядом і збройними силами Ірану. Навіть якщо припустити, що це була організована, умисна дія, вони ніколи не скажуть нам або кому-небудь ще. Проте з якою метою було загублено життя 176 осіб на борту, на записі не уточнюють. Спеціальний представник прем'єр-міністра Канади Ральф Гудейл заявив, що канадські спецслужби оцінюють достовірність запису. Ми вивчаємо всі докази, які стають доступними, з великою серйозністю, щоб переконатися, що ми нічого не пропускаємо. Іран же запис розмови нібито глави МЗС щодо реальних причин аварії літака МАУ називає фейком. Ми радимо уряду Канади діяти професійно замість безплідних суперечок. І якщо у нього є своя думка, представити її у вигляді експертного висновку про аварію. Випускати систему ПВО, знаючи, що там на 99% в небі летить цивільний борт, це якісь додаткові причини мали бути. Лише на четвертий день після катастрофи Іран офіційно визнав, що літак МАУ збили його військові, які помилково сприйняли літак за ворожу ціль. Проте у людську помилку ніхто не вірить. Рішення про відкриття вогню приймається дуже обережно і після багатьох перевірок. Остаточні ж результати розслідування стануть відомі лише після затвердження Міжнародної організації цивільної авіації. Все-таки треба відсіювати цей інформаційний шум і звертати увагу виключно на офіційні заяви офіційних джерел. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.